Хорошо, все, дякую, дякую. Давайте. Дуже злякалися, діти всі трусилися, плакали. Як ви діяли? Що ви той момент робили? Дитину кинула на пол, бо були біля вікна, і накрила собою. Подушками, чим могла, собою прикрила. Там онук був з донькою, в коридор побігли бігом. Пам'ятаю, спав. Єдине, що пам'ятаю, різкий звук, щось на мене впадає, і я в криці вибігаю далі в дом, поки не очнувся і не зміг більш-менш зображати, що живий, пройшов вибух.